Тернопільський міліцейський батальйон вирушив боронити східні рубежі України. Відеоматеріал сектору зв'язки з громадськістю УМВС в області. У черговий раз відновлювати законність і порядок на схід нашої держави вирушили бійці батальйону міліції особливого призначення «Тернопіль». Там вони замінять своїх колег та впродовж 2 місяців забезпечуватимуть громадський порядок, охорону об'єктів життєдіяльності населених пунктів та нестимуть службу на блокпостах. Підтримуватимуть правопорядок і під час виборів. Провести правоохоронців прийшли рідні колеги та друзі. Побажання в усіх було єдине – здоровими і неушкодженими повернутися додому. Щоб якось це все нещастя, яке до нас завітало, щоб минуло нас вже нарешті, минуло, щоб прийшов кінець і більше нічого не проситься. З напутнім словом звернувся до правоохоронців начальник обласної міліції Олександр Богомол. Ви знаєте, ця ротація відрізняється від інших. Ви їдете на 2 місяці. Фактично будете перебувати під час місцевих виборів на сході України, будете забезпечувати порядок. Відповідно, і термін цього відрядження вдвічі більше, і відповідальність, напевно, вдвічі більша також. Перше правило на війні, ви знаєте, це належним чином виконувати накази командира, підтримувати плече свого товариша, берегти життя своє і своїх друзів, своїх колег. Керівництво та працівники Тернопільської міліції подякували всім підприємцям та небайдужим жителям області за таку необхідну фінансову підтримку. Вже традиційно після спільної молитви та з Божим благословенням від священнослужителів батальйон міліції вирушив боронити східні кордони України.